Природная индустрия оптики, также 8-й научно-практической конференции «Видеть свет своими глазами». Слово предоставляется гостю Сергею Александровичу Рыкову, профессору. В этом году Сергей Александрович получил звание член-корреспондент Национальной академии медицинских наук, с чем его все поздравляем. Очень заслуженно, с вашими трудами, вам слово. Не думав, що одразу мені. Я щиро вітаю всіх присутніх, щиро вітаю керівництво асоціації. І хочу сказати, що ця співпраця, мультидисциплінарний такий підхід, який зараз начебто в моді, і він правильний, це дуже важливо. Тому що не можна готувати фахівців для того, щоб їх просто готувати. Треба готувати кудись, знати, яка потреба, і от те, що розрахувала асоціація, що на сьогоднішній день потрібно ще 2,5 тисячі оптометристів грамотних в оптики, і враховуючи те, що асоціація зробила колосальну справу оптиків, це добилося, що оптометрист може отримати ліцензію на відкриття оптики. Це взагалі такий прорив, розумієте? В СНГ такого немає точно. І хочу подякувати вам за співпрацю. Завжди, коли звертаюся, то ви вирішуєте дуже швидко любе питання. Там чи гості приїхали, треба якісь круті оправи, да? Наприклад, щоб людей здивувати, чи попросити для дитячого будинку зробити 20 оправ чи 20 окулярів, ви завжди це робите. І хочу сказати, що ця назва ваша, вона перекликається з нашою, тому що в нас своє дитинство треба бачити, тут бачити світ своїми очима, а в Оксани Марченко своє життя треба бачити на асоціації. Через те, як добре, що всі думають про те, що люди повинні бачити своє життя. Я вас сердечно всіх вітаю і думаю, що виставка у вас буде успішна, і люди почали рухатися, і мені так хочеться, щоб ви були багатшими, тоді і нам, лікарям, буде краще. Сердечно вам вітаю. Дякую, Сергій Олександрович. Слово надається президенту Всеукраїнської асоціації «Укроптика» Дивко Валерію Федоровичу. Доброго дня, шановні друзі і колеги. Знаєте, це кожна наша зустріч, це невеличке свято. Побачити один одного, знати, хто, де, як працює, чим займається. Дуже приємно, що обличчя більш-менш постійні, значить люди працюють, є така можливість. Ну і вже, як сказали, сьогодні 48-ма виставка, а в наступній це 24 роки асоціації. В наступному році ми вже будемо святкувати 25-річчя створення нашої асоціації. Будемо надіятися, що не дивлячись ні на ці всі негаразди, які ми переживаємо знову другий рік, от все-таки ми вийдемо з позитивними результатами, всі будемо живі, здорові, працювати, спілкуватись. Тому я всім бажаю на ці три дні плідно попрацювати, поспілкуватись, а тим більше, що формат наших відносин на цій виставці трішки змінився. Ми будемо зустрічатися сьогодні вечором тут на 7-му поверсі. Ми будемо зустрічатися завтра вечором теж на 7-му поверсі. Так що можливість поспілкуватися, повирішувати якісь питання у всіх буде. Тому плідної співпраці, всім успіхів, добра і здоров'я. Дякую всім учасникам, дякую. Надаю можливість перевізити святкову стрічку. Перший. Так, я